Була чергову масовану атаку дронів, а над ранок прилетіли ракети. Найбільше постраждали Харківщина і Сумщина. У центрі Харкова ударний дрон впав просто посеред приватних будинків. У військовій адміністрації наголошують також, що ворог прицільно атакував телевізійну інфраструктуру. Там тривають відновлювальні роботи. У селі Великий Бурлук дрони пошкодили лікарню, а у Лозовій – 8 приватних будинків. На Сумщині є руйнування у Шостці, Тростянці, Білопіллі і Сумах. У Шостці ракети пошкодили школу, 12 будинків і об'єкт інфраструктури. У Генштабі кажуть, ППО знищила 22 з 36 запущених росіянами шахедів.